13:30 на годиннику в ефірі «Поділля-центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні 180 учасників зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть тести з хімії. Це останній предмет в основній сесії ЗНО. Про це розповіла уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти Лариса Погребняк. За її словами, факультет управління економіки Хмельницького університету управління та права – це одна із трьох локацій, де сьогодні в обласному центрі складають хімію. Тут підготували 12 аудиторій. В кожній із них хімію складатимуть 15 абітурієнтів. Сьогодні на базі факультету управління та економіки Хмельницького університету управління та права діти пишуть останнє зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. У нас на базі нашого пункту тестування номер 126 здає хімію 180 чоловік. Регламент роботи тестування – 150 хвилин. Подробиці дивіться у випуску новин о 17-й. Правоохоронці з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмувався 30-річний мотоцикліст. Аварія сталася вчора у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Тернопільській. Водій автівки БМВ, виїжджаючи на дорогу, не пропустив 33-річного хмельничанина на мотоциклі. В результаті аварії мотоцикліст отримав перелом правої ключиці. Його ушпиталили до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Правоохоронці ж відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Наразі слідчі з'ясовують обставини аварії. Сьогодні до 16-ї години буде відсутнє водопостачання на деяких вулицях Хмельницького. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, у зв'язку з виконанням планових робіт водопостачання призупинять на вулиці Проспект Миру – від поліклініки номер 2 до вулиці Панаса Мирного. Також води не буде у Вищому професійному училищі номер 25, у садочку номер 56 та навчально-виховному об'єднанні номер 28. Виставку «Старі майстри» представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції – твори видатних австралійських художників ХХ століття. Таких робіт тут 14. У Хмельницькому вони експонуються вперше. У представлених на виставці картинах зашифрований код народу Австралії, розповідає директор Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Картини намальовані на корі. Насправді картини, вони не німі. Вони промовляють те, що не можна сказати словосполученням. Тобто у цих роботах закодований код цієї нації, закодований код корінного народу Австралії. Створення картин на корі – це одна із традицій світового мистецтва, яке практикували аборигенні художники північної території Австралії, розповідає надзвичайний і повноважний посол Австралії в Україні Меліса Орурк. Дипломат завітала на відкриття виставки у Хмельницькому. Виставка називається «Старі майстри». Ці майстри малювали на корі. Ця територія називається Арнемленд. Вона межує з відомим австралійським парком Какаду, який є одним із 19 пам'яток ЮНЕСКО в Австралії. В українській культурі є багато спільного з австралійською, розповідає історик та відвідувач виставки Микола Кабачинський. Ми розпочинаємо вивчення історії нашої так само з того, що зробили наші далекі предки. А коли ми звертаємося до їхньої духовної культури, то це от щось от таке. Значить, там у нас наскільні малюнки, от, там якісь ті самі наші вишиванки, витинанки і так далі. Да, значить, і ці півники на хатах, ну якщо подивитися, то ж те саме. Виставка «Старі майстри» діятиме до 31 липня в Хмельницькому обласному художньому музеї. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-центр». 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» відбувся у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Триває він з 8 до 12 червня. Участь взяли актори шести країн світу. Моновистави вони представляли мовами оригіналу. На закритті фестивалю у Хмельницькому монотеатрі «Кут» побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Покидаєте та монастир піти все одно, що живцем в могилу лягти. Закриває 21-й міжнародний фестиваль «Відлуння» п'єса «Леді Каполетті». На сцені Ганна Яремчук. Прем'єра вистави називається «Леді Каполетті». От, автор Ніна Мазур. Це якби продовжено по суті шекспірівської «Ромео і Джульєтти». Вона просто задала собі один раз питання. Що сталося з матір'ю? Як поводить себе матір, в якій загинула єдина донька? Ганна Яремчук каже, гра у театрі подібна до спорту. Почуття так само
тренуються, як і м'язи. Треба абсолютно кожного разу грати на повну катушку, розривати серце. Актор із Чорногорії Слободян Маринович каже, отримав велике задоволення від гри на сцені Хмельницького монотеатру «Кут». Публіка, яка була 6 днів, це бурхливі оплески глядачів. Дякую Хмельницькому. Перший завітав в Україну актор із Казахстану Марат Амираев. Чоловік каже, тут йому сподобалось. Вперше в Україні та вперше думав, мріяв сюди приїхати. І приїхав, і вже люблю Україну. Я люблю Україну. Слава Україні! Засновник фестивалю «Моновиста Відлуння» Ніна Мазо пригадує, як виник фестиваль. 21 рік тому у Києві я створила цей фестиваль. Я його назвала «Відлуння», бо я вважала, що це відгук світу у серці митця. І коли я перекладала це на англійську мову, я переклала точно «repercussions». І мої всі іноземці ніхто не захотів вимовляти чуже англійське слово, яке для них здавалося близьке. Вони всі почали вимовляти «відлуння». Так воно і залишилося на всіх мовах. Директор фестивалю Володимир Смотритель каже, о кожній моновиставі у актора є тільки один дубль. Це жива робота. На сцені завжди працює одна людина, вона працює без страховок. Ніхто їй не допомагає, ні один суфлер з текстом. Він як виходить, він відданий тільки глядачам. Володимир Смотритель додає, фестиваль «Відлуння» – єдиний в світі фестиваль, який відбувається у монотеатрі. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!